Місто мого дитинства, вітаю тебе зі святом. Спасибі за щасливі моменти, а їх було ой як багато. Спасибі за кожне літо, яке дарувало тепло і ласку. Спасибі за кожну зиму, що дарувало новорічну казку. Спасибі за щирих друзів, які завжди поряд зі мною. За те, що навчило літати думками все вгору і вгору. Твоя таємнича сила завжди повертає додому. Сідаю на рідну лавку і вмить забуваю про втому. Так добре в осінньому парку гадати про щось надісненне, весною співати веснянку, дивитися зоре на небо. Спасибі, рідне містечко, за те, що навчило любити. Обличчя, що поруч чуденно, зустрічі, спогади, миті. Тут було всього і доволі, так хочеться все пам'ятати. Про рідний садочок і школу, про гулянки з мамою і татом. Пишаюся, рідне, тобою, і ніколи тебе не забуду. Ти стала містом героїв, і героями є твої люди. Відомих по цілому світу людей ти зуміло зростити. За це тобі щире спасибі, говорять радехівські діти. Ми любимо тебе донестями, ти подих життя на світанку. Рідний Радехів, кохані, скоріше вдягай вишиванку. І гайда святкувати бадьоро, до ранку, твої іменини. Радехове, місто дитинства, спасибі, що дав мені крила.